Командир полку Дніпро-1 Юрій Береза, він вже тут на місці. Я хочу вам сказати, що на території фестивалю 68 хлопців з полку Дніпро. Є поранені бійці, є інші, вони ну, по різних тут локаціях перебувають. Нам дуже приємно, що вони приїхали. Тому лишайтеся, буде цікава розмова. Це людина, яка пройшла багато. Ще раз добрий день. Селище Піски на той час було, знаєте, це такий курорт. Курортно-блотний такий населений пункт, де були дуже такі гарні всі будинки. А там знаходилось сільськогосподарське підприємство, яке займалося там вирощуванням зернових. І три доби вони вже чекають всі у погрібах, що зараз повинні прийти негри на танках і польські фашисти. Коли виявилось, Дніпро-1, більше половина це російськомовних хлопців. І от він почав слухати там, відповідно, ми йде зачистка, йде бій. Він кричить, польські фашисти, там, негри на танках. І оце постійно таке, тут його вирубили, він колотнеча. Приходить він до тями на третій раз, і тут під'їжджає танк до мене. А під'їжджає танк 17-ї нашої бригади Криворізької, і від тіля вилазить такий глист, худий. Замазурений, ну танкіст. І на мене, зв'язку нема, а зв'язку дійсно не було. Він подивився так, цей, кажу, ось дивись, оце негер. Він впав третій раз. Знаєте, потім він до вечора з нашими хлопцями забезпечував, ми підвозили хліб для тих людей, які сиділи в погрібах, витягували з погрібів цих переляканих людей, нещасних, заляканих. Ну, ви знаєте, ну немає громадянської війни і не було. Є війна добра і зла. Для мене особисто. Є біле, є чорне. Немає тут, для мене немає ніяких полутонів, які відбуваються на Донеччині. Є хто за Україну, є хто проти України. Можливо, це жорстко, але по-іншому ми не побудуємо українську державу. На жаль, 70 років окупації моєї країни, 3 голодомори, 2 війни принесли до того, що ті люди, які могли приймати рішення, хотіли приймати рішення, були знищені. Можливо, це ми розплачуємося за те, що в 91-му році все ж таки не перевішали тих, кого повинні були перевішати. Або пустити під лід. Тому я й говорю про те, що зараз я радий тому, що я в оточенні друзів. Для моєї країни новий етап творення цієї країни. І не просто країни. Я вважаю, що в майбутньому ми переживемо всі випробування. В майбутньому ми повернемо всі землі. Державний кордон України буде межувати з Грузією. І пиво в Кремлі буде по 6 гривень. Я хотів би звернутися з одним великим проханням. Зараз багато повертається людей з війни. Їх багато поранених. Їх багато. Вони отримали багато негативу. Їм дуже складно зараз соціалізуватись. Я хотів би, щоб ви, роз'їхавшись по своїм регіонам, допомогли їм повернутися до нормального життя. Я хотів би, щоб наше суспільство зараз не повторило помилки Сполучених Штатів Америки після війни в В'єтнамі чи СРСР після війни в Афганістані. Я не хочу, щоб героїчні захисники держави пішли десь протягнутою рукою. Я б не хотів би, щоб вони помирали десь, не отримуючи якусь допомогу там медикаментами чи їжею. Тому що це наш обов'язок
це обов'язок суспільства, це обов'язок нової країни в тому, щоб герої, які віддають і віддали своє здоров'я, життя заради держави, мали справжню і чуйну опіку не тільки держави, а всього суспільства.